У ніч проти 2 жовтня окупанти обстріляли Україну дронами камікадзе та керованими авіабомбами. За даними речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, 4 безпілотники збили, але є і влучання. Ворожі дрони вдарили по Херсонщині. Там пошкоджено цивільну інфраструктуру. Влучання зафіксовані у різних районах міста. Пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки, 2 заклади освіти, об'єкт цивільної інфраструктури, приміщення підприємства. Крім цього, окупанти обстріляли Херсон із артилерії. В результаті обстрілу загорівся будинок, в якому перебували мати і її 2 неповнолітні доньки. Поранення середньої тяжкості отримала 13-річна дівчинка, її сестрі 12 років. Медики діагностували гостру реакцію на стрес через обстріл. Також осколкові поранення отримала їх матір.